Знаєте, ми сьогодні зранку говорили про те, що було б класно десь запалити вогник, не в студії, бажано, десь на природі запалити вогник, якийсь шашличок чи ковбаски, чи що вам подобається, взяти гітарку і заграти щось біля вогню. Але можна взяти укулеле, тому що її зручніше брати, і саме про цей інструмент ми сьогодні поговоримо. Так, сьогодні не тільки поговоримо, ще й поспіваємо, і мені здається, ми навіть спробуємо пограти. А це все завдяки нашій ранковій гості Анжеліки Удод, музиканці та викладачці. Доброго ранку. Добрий ранок. Ми раді, що ви сьогодні прийшли в компанії з укулеле. Сьогодні найпрофесійне свято, ми вітаємо вас, вітаємо її. Спасибо. І хочеться взагалі дізнатися, як сталася ваша перша зустріч? Я взагалі закінчила музикальне училище по гітарі. И тогда, когда у меня был такой период, что я была, ну, подрабатывала как уличный музыкант вместе со своим другом на флейте. Он играл на флейте, я на гитаре. И мы тогда впервые говорили про то, что было бы классно купить бы мне укулеле, чтобы не таскаться с гитарой, потому что гитара большая, тяжелая, а укулеле легкая, удобная. И вот это были уже первые мысли, что нужно учиться и нужно ее покупать, потому что это действительно намного удобней. Вот. А отличается гитара від укулеле? В плані техніки ігри – ні, але в плані по звучанню, по нотам, по тому, як виглядять акорди – так. Навіть вже по кількості струн, як би, тільки 4 струни, там 6 вже, тобто, це все відрізняється. А от іменно то, як грати, тобто, ну, гітарист – он может очень легко научиться. Даже там даже и учиться не нужно. Ему просто нужно выучить, как выглядят аккорды, потому что они тут по-другому выглядят, и как ноты здесь расположены, потому что тоже здесь все по-другому. А от на вашу думку, в чому особливість укулеле в порівнянні з гітарою? Чому, наприклад, зараз от більше починають її самобирати, бо я в Лбові вже, я ж кажу, там сьогодні зранку згадувала записи з нею пісні. Чому так? Ну, во-первых, у укулелі очень приятный, очень классный тембр такой. Он как бы дает какой-то свой колорит музыке. То есть, ну, у гитары тоже приятный тембр. Но гитара уже у всех на слуху, она уже всем приелась. А вот укулеле — это какое-то новое звучание, совершенно новый колорит. И даже, ну, имея всего лишь какие-то 4 аккорда, можно на укулеле уже такую приятную мелодию сыграть, что можно это... Можно попробовать и сыграть? Да? Да, классно. Почти. Це всього лише на 4 акордах. Ну, тобто, і вже така класна мелодія. Тобто, просто різний перебив, як я розумію, так? Так, просто кілька видів бою, і всього лише 4 акорда, і вже таке приємне, класне звучання. Мені щось нагадало цю пісню, але я не розумію. Я щось згадую, але що це за пісня? Це просто звичайний квадрат акордів, тобто, це не якась пісня, просто квадрат акордів, який... Нас завели... Глухий кут. Мені щось нагадало, здається, це нагадало акорди. Так, всього лише. І вивчили на укулеле. А скажіть, будь ласка, скільки взагалі потрібно, ну, наприклад, початківцю, ми зрозуміли, що гітаристу легше перейти на укулеле. Так, буквально за пару часів може. А от якщо людина з нуля хоче, з чого розпочинати? Ви ж викладач? Так. Во-первых, потрібно определити ціль, тобто, з якою ціллю і що ти хочеш грати. Якщо людина хоче грати просто пісні і акорди, то есть ему достаточно, ну, ему не обязательно учить здесь ноты, там, ему достаточно просто открыть интернет, посмотреть, как выглядят аккорды на гитаре, выучить аккорд, выучить бой, как им правильно играть, и все, и человек уже может петь песни под укулеле. Если же человек все-таки хочет более как-то какие-то мелодии играть на укулеле, то есть не просто петь песни, то тут уже нужно больше развивать технику в левой руке, в правой руке, и учить и ноты тоже. Либо по табулатуре учиться, читать. Як-як?
табулатура. Это здесь просто будет 4 линеечки. Ага. И цифры, это будет означать, какой лад нужно зажимать. Ага. Это если человек не хочет учить ноти, например, он может... Коли обираємо гітару, там дуже багато нюансів. Гриф, звучання, так само струни, як м'яко натискаються, як легше, бувають металеві, бувають там нейлонові і тому подібне. Як обирати правильно укулеле для того, щоб воно звучало максимально круто? Значить, є, ну, самих основних три види. Це сопрано укулеле, концертне укулеле і тенор укулеле. Сопрано укулеле считается, что вот это вот оригинальное укулеле, оригинальная гавайская гитара с оригинальным звучанием, таким высоким, тонким, звонким звучанием. Она маленькая, ну, то есть она меньше. У меня концертная сейчас укулеле. Она намного меньше. Да-да-да, она буквально вот такого вот размера. Где-то, ой, наверное, манюнька будет. Вот, це, знаете, дитинчатка такие, коли маленькие, его еще гладят. Выгодовывают, потом делают большим просто, и все. Тобто это уже концертно. Доросле життя, доросле звучание. Да, это сопрано, оно очень маленькое, там всего лишь 12 ладов, то есть вот до сюда, вот этого уже нету. Ага. Вот до сюда, и вот тут уже вот укулелька. Ну и чуть-чуть меньше расстояние, совсем немножко. То есть она меньше, вот как раз, ну, если это ребенок, то как раз для него это прекрасно. Mm-hmm. Ну, даже и взрослые тоже играют на сопрано, просто потому что это все-таки считается как оригинал. Вот. И да, если человек не хочет играть какие-то завороченные мелодии на укулеле, то ему сопрано для песен хватит с головой, в принципе. Uh-huh. Вот. Несмотря на то, что она очень маленькая. Концертное укулеле здесь уже все-таки для мелодий поудобней, потому что она больше, получается и расстояние больше между ладами, и больше, в принципе, ладов. Это значит, что уже больше возможностей, больше нот у нас. Вот. И есть еще тенор, она еще больше укулеле. То есть, mm-hmm. возможно, как раз для мужчин, например, она подходит. У нее более такое прям глубокое звучание. Здесь тоже звучание концертное немного глубже, чем звучание сопрано. Сопрано прям звонкое, тонкое там вообще. Здесь немножечко как бы такое поблагороднее немножко, а у тенора еще глубже звучание. А вот струны, я дивлюся, что они у вас не мідні, а нейлоны. А, нейлоновые. Это просто нейлоновые струны, да. Еще очень хорошо, что совсем не больно прижимать на укулеле. То есть, ну, вот для начинающих хорошо. Например, на гитаре для начинающих могут там жаловаться, что еще больно, еще пальцы не привыкли. Здесь все очень мягко, все очень легко. Она очень быстро, ну, в обучении, она очень быстро усваивается у людей. А вы використовуете медиатор? Чи тут не потрібно? Здесь, в принципе, он не нужен. Ну, я так считаю, мое мнение, что все-таки медиатор больше используется там, где струны железные. То есть там, где это, если это акустическая гитара или электрогитара. А если это нейлон, нейлоновые струны, и если тем более есть ногти, то в принципе он не нужен. Нормально сходил, да? А если, конечно, ногтей нету и тяжело играть в бой, или там больно, может, пальцем, тогда, ну, в принципе, есть маленькие медиаторы специальные, как бы они разных размеров, можно подобрать себе медиатор и играть. Но я не играю, мне это не нужно. А от ще процес зберігання саме укулеле. Ну, наприклад, їх часто обирають для того, щоб піти кудись в компанію, в тусовці, в похід, да. А щоб не пошкодити. Як тут треба доглядати і переміщувати укулеле? Обов'язково потрібно мати чехол. Желательно, щоб він був такой плотный, утепленный, тем более, если, например, это зимой, чтобы тоже не повредилось дерево от холода. Угу. Все время нужно хранить в чехле дома, когда человек занимается, например, чтобы она там не лежала, где попала, можно купить специальную подставочку, на которой можно ее ставить.
Прикольно. Вот, чтобы она никуда не упала, там не завалилась, можно на подвесочку. Либо подвесная подставочка есть, либо напольная подставочка. Вот, это как дома. А вообще желательно хранить все равно, даже дома в чехле, то есть когда позанимался, положить в чехол, чтобы она не опадала пылью, чтобы на нее не падало много света, потому что от этого тоже, когда она либо нагревается, либо охлаждается, сразу струны растягиваются, то есть... А можна попросити? Я якраз хотів і попросити. У мене давай просто... направду тут. А, ні, тоді давай намахач. Намахач. У нас просто все вирішується завжди направду тут. Давай. Так, перші ножиці. Будь-що, давай. Ножиці. Окей, перші. Добре, давай. Правда тут. Все, ти прогала. Давай сюди. Ви викладач, і я купив собі гітару, і, на жаль, я не зміг. Там вчитися, не вистачає часу. Можемо спробувати тут на укулеле? Ні, не можна, тому що я хитрий. Можна пробувати мені. Можна? Я теж на гітарі трошки грав. Можна. Балаган прибираємо, а Ірина, чисто програвати. Я казав, перше, будь-що, запам'ятовую. Я з тобою не дружу. Давайте, можна, так. Да. Ви не ображайтеся на Ангеліну, вона ж буває, говорить. Ох, Пінчук, вигрибиште сьогодні. Так, ми зараз будемо в прямому ефірі пробувати зіграти. Що тут, як? Я бачу... Ну... Нажимаете вы уже, в принципе, правильно. После порожка в кончиком пальчика один пальчик на один лад, то есть не нужно. Ага, тут нема такого, что да. Гитарцы на одном, да? О, это уже что-то... Ага. Яка, що, яка там ще може бути? Тут є, типу, акорд? Да, є. Єшка, ну... Только... Чуть-чуть не тот сюда пальчик. Нет, вот этот. Да, зараз будет знать, да? Брынь, брынь, вот как ДМ выглядит на гитаре, вот так же сама. Да. Ну, тебе якось не так вона все одно звучить. От, мінорні акорди. Бо я дуже професіонал, розумієш? Я знаю чотири акорди. Така дзвінка, а в тебе щось воно якось так, знаєш, не грає. У мене є ногтики. А-а, халтуриш. Халтурю. Ангеліна, не хочеш спробувати? Ні, не хоче, хоче. А тепер я боюсь. А давай ти мені скажеш, який там може взяти. Трішки в мене є манікюр. Проте як так поставити? Ангеліна, це пісня для тебе. Правда тут. Правда тут. Тримай. Так. Воно підказує. Так, але з ногтиками буде дуже тяжко здесь зажимати. Вони будуть мішати, що потрібно кончиком пальчика. Сюди, так? Так, возле... Порожков. От здесь уже буде акорд. Бачиш, у мене звучить іде приємніше. Але. Опа. Але вже гарно зіграло. Божечко. Мав би 10 гривень в кишені кинув би тобі. Можемо сюди тепер поставити. Сюди, так? А якщо? Ні. От тут ми вже пальчик відпускаємо. А, я зрозуміла. Цей відпускаємо, а сюди зажимаємо. Да, і старатися все-таки здесь звук у нас поприятніше. Бачите, треба грати не у напротив резонаторного отверстия. Звучить дивовижно. Дивіться, яка гарна музика. Це може бути рингтон вашого будильника. Це, знаєш, той момент, коли ти прикидаєшся від чогось жахливого. Будь ласка, це якраз ця пісня. А можете, будь ласка, заграти ви, бо ми маєш такі музиканти з Лесем сьогодні. І все ж можна так, такою, можливо, ви заспіваєте, можливо, ми підспіваємо якусь пісеньку. Так, да, на завершення таке музична пауза перед тим, як перейти на коротеньку паузу на рекламу. Да, пойте со мной. Давайте будемо пробувати. Щас. Обов'язково мені співати, чи хай все ж таки люди живуть спокійно? Нехай люди живуть спокійно. Добре. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаєш цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розкладав. Ось так музично ми завершуємо наші інтерв'ю. Нагадаємо, що у нас сьогодні була викладачка та музикантка Анжеліка Удод. Дякуємо їй за те, що вона ось так музично завершує наше ось цю невеличке інтерв'ю. Дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємося, що у вас завжди тільки позитивні емоції і ви хочете прокидатися разом з нами з 8 до 11.
Але якщо ви не прокинулися, можна подивитися інтерв'ю на YouTube-каналі. Не забуваємо про ваші вподобайки, ваші відписки та дзвіночки.